Восьме чудо світу – виставка мікромініатюр Володимира Казаряна. У обласному художньому музеї відкрили експозицію моделей, які можна побачити тільки під мікроскопом. Понад 30 робіт, серед яких колос Мілоський на зрізі рисового зернятка чи караван у вусті голки. Всі роботи у експозиції унікальні та неповторні. Більше про виставку розповість Максим Березюк. Колос Мілоський на рисовому зернятку – караван, який мандрує у вушці голки. Ці та інші сюжети представлені на виставці в обласному художньому музею під назвою «Восьме чудо світу». А от побачити ці твори мистецтва неозброєним оком неможливо. Їх понад 40 років створював майстер мікромініатюри Володимир Казарян. Искусство микроминиатюры насколько уникальное искусство, что ним занимается несколько человек в мире. Поэтому, естественно, что таких школ нет, где обучали бы этому искусству. И приходится самостоятельно отрабатывать технологии, приручать организм работать в режиме мини-усилий, мини-движений, где каждое движение должно контролироваться подсознанием. На одну роботу автор витрачає від 1 до 3 місяців. А щоб її створити, потрібен спеціальний інструмент. Матеріали для мініатюр – звичайні побутові речі. Используется также маковое зернышко. Например, на маковом зернышке можно увидеть Чарли Чаплина, культуристов, целый конкурс мисс красоты. Также используется, например, виноградная косточка, пылинки драгоценных камней. Это различные, допустим, острые инструменты, кусочки алмазов, сверхпрочная сталь, для того, чтобы можно было осуществлять гравировку, например, на рисовых зернах, на волоске. У Вінницькій експозиції представлені 30 робіт автора. Головна тема – 7 чудес світу. Восьма – сама виставка, каже автор. Роботи Володимира Казаряна у своїх колекціях мають багато знаменитостей. Экспонаты Владимира Казаряна, в частности, портреты на рисовых зернышках, имеются у 11 президентов разных стран мира, у Хиллари Клинтон, королевы Великобритании, Шварценеггера, также в частных коллекциях известных людей планеты. Зазирнути у мікроскоп і побачити диво мініатюру вінничани зможуть до кінця літа. Максим Березюк, Арина Стецунова, телеканал Вінниччина.